Радіаційний фон в обласному центрі та інших містах регіону моніторять станції постійного спостереження. В Дніпропетровську, Нікополі та Кривому Розі в автоматичному режимі фіксують дані. Вони на сьогодні не відрізняються від попередніх. Так прокоментував ситуацію із можливими наслідками пожежі у Чорнобильській зоні головний санітарний лікар Дніпропетровщини. Крім цього, він анонсував закриття пляжів у Нікополі та Павлограді, але зовсім не через радіацію. Замість купальників городяни вдягнули куртки, але саме сьогодні санітарна служба області вирішила за необхідне пояснити, чи безпечно купатися на пляжах. Офіційно їх відкрито небагато, усього лише 10 на область. Та й вони не повністю задовольняють стан лікарів, адже пляжі в Нікополі та Павлограді вже мають бути позначені табличками «Купатися заборонено». Прогрілась вода. Недостаточное разбавление, недостаточная скорость смешения уже приводит к тому, что вода поверхностного водоема дает превышение. На каком уровне превышение? Превышение по бактериологическим показателям в 3-5 раз. То есть достаточно серьезное органическое загрязнение. Але холоднеча, що прогнала купальників з пляжів, може стримати її розмноження бактерій. Принаймні, лікарі на це сподіваються. Це стосується і кишкової палички. Кишечная палочка – это неотъемлемая составляющая практически всей окружающей среды. Но говорить о том, что если в воде обнаружена кишечная палочка, то нечто ж такое очень страшное, и которое приводит к тому, что массовые какие-либо заболевания возможны, говорить об этом нельзя. Окрім водоймищ, санітарна служба контролює ще стан піску на наявність гельмінтів та придатність питної води на пляжах. Але усі спостереження стосуються тільки офіційно погоджених місць для купання. Нагадаємо, таких у Дніпропетровську усього лише три – на Монастирському острові, у Воронцовському парку та в Придніпровську. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.